Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою. Та хто привітає? Я й тут чужий одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі, там повіє буйнисенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи. Отака їх мова було колись, та минулося, не вернеться знову. Полетів би, та й послухав, заплакав би з ними. Та ба, доля приборкала між людьми чужими.